Міндічгейт поставив під сумнів репутацію Зеленського. Янукович залишив державну скарбницю порожньою. Любі друзі Ющенка стали саркастичним синонімом до корумпованих політиків. При Кучмі зародився олігархат і багато корупційних схем, які за ним стоять. А каденція Порошенка подарувала нам Свинарчуків. Якою була корупційна ситуація в Україні в різні роки? Які корупційні скелети в шафі має кожен український президент? Чи можна порахувати, у кого в підсумку цих скелетів найбільше? Пояснюємо. Після розпаду СРСР треба було якось перейти від комунізму до ринкової економіки. Швидко і безболісно це зробити не вдалося нікому. І Україна не стала виключенням. Тож перші роки незалежності України і, відповідно, президентства Леоніда Кравчука позначились економічним колапсом і слабкістю державних інститутів. Тіньова економіка стрімко зростала, бо податкова система тільки формувалась і не відповідала реальним потребам країни. Багато сфер взагалі працювали без державного контролю. На цьому тлі природно виникали корупційні схеми. Після проведення приватизації державних підприємств більшість майна опинилися в руках наближених осіб. Так олігархи змогли здобути контроль над значною частиною економіки. Особливо прибутковою стала сфера торгівлі газом. За даними економіста Андерса Ослунда, до 1994-го в Україні накопичилося приблизно 7 мільярдів доларів державного боргу. Переважно через неконтрольовані борги за поставки енергоносіїв із Росії та Туркменістану, які держава гарантувала. Борги також швидко зростали через короткострокові кредити, які ми брали у Росії і не мали чим віддавати. Одна з показових історій того часу. У 1993-му Кравчук підписав указ про створення акціонерного концерну «Бласко», до якого увійшли активи Чорноморського морського пароплавства. Керівником призначили Павла Кудюкіна, багаторічного капітана далекого плавання і свого часу одного з наймолодших капітанів Міністерства морського флоту СРСР. А потім Чорноморське пароплавство почало активно втрачати свої кораблі під гаслом «Україні не потрібен такий великий флот». Щоб зрозуміти, про які кількості йдеться, протягом 1993-го з понад 200 суден 160 передали офшорним компаніям. Продавали переважно Греції, Туреччині, Кіпру, а також іноземним інвесторам по всьому світу. Вартість основних фондів того самого Чорноморського морського пароплавства оцінювались у 6-7 мільярдів доларів. Немає доказів, що вся ця сума опинилася у гаманці самого Кравчука, але цифри характерні. У справі про розбазарювання флоту віддувався один Кудюкін, якого засудили до 10 років ув'язнення. Утім, свій термін він відбув частково, бо його помилував Кучма. Після арешту Кудюкіна почався масовий розпродаж та розкрадання майна підприємства. Тут одразу зазирнемо в майбутнє і уточнімо, що в 2004-му в Чорноморському морському пароплавстві було всього 6 суден, а заборгованість за кредитами становила понад 11 мільйонів доларів. А у 2008-му взагалі лишилося одне самохідне судно. Про оборудки подібного роду у свій час не могли не знати керівник уряду Юхим Звягільський, віце-прем'єр Валентин Симоненко та директор департаменту морського та річкового порту Юрій Крук. Звягільському дісталось звинувачення у розкраданні 20 мільйонів доларів через валютні махінації. Цікаво, що в матеріалах слідства фігурували і Кравчук, і Кучма, але розслідування зайшло в глухий кут. Звягільський втік від покарання за кордон на кілька років, а потім повернувся і став депутатом спочатку від партії регіонів, а потім від її спадкоємця опозиційного блоку. Влітку 2019-го вже 8-кратний нардеп Звягільський нарешті відмовився від участі в парламентських виборах і вийшов на пенсію у віці 86 років. Ну а Кучма відсидів 2 президентські терміни. У 2001-му Генеральна прокуратура порушила ще одну кримінальну справу стосовно Бласко. Цього разу щодо використання банківського рахунку, оформленого на сина Леоніда Кравчука у швейцарському банку. На нього від Бласко у різних валютах перевели суму в 1 мільйон 300 тисяч доларів, а також за розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Кравчук казав, що це, цитуємо, політичне замовлення комуністів, які ніколи не пробачать мені заборони в 91-му Компартії України.
Злі язики також стверджували, що Кравчук у той час обростав нерухомістю, зокрема у Швейцарії, а його син Олександр нібито вивіз до Ізраїлю $30 мільйонів. Ці звинувачення Кравчук, звісно, відкрито заперечував. Трохи іронічно, що в тому ж 93-му створили Координаційний комітет з боротьби з корупцією та організованою злочинністю, але для держави зиску від антикорупційних заходів не було. До 1994-го Україна підійшла зі сформованою традицією безкарності за корупцію і тіньовими схемами, що пустили глибоке коріння. У звіті Мін'юсту США початку 90-х Україну описували як країну, де, цитуємо, політика, злочин і корупція злилися, утворивши криміналізовану політичну систему. У подальшому цей малоприємний статус тільки підкріплювався, корупція набувала системного характеру. Перед обранням Леоніда Кучми життя в Україні було важким. Інфляція перевищувала 10 тисяч %, шахтарі страйкували на вулицях, а люди нарікали, що незалежність не принесла обіцяного добробуту. Кучма казав, що Україні потрібні так звані фінансово-промислові групи, щоб реформувати економіку, яка раніше повністю контролювалася державою. У реальності ж виходило так, що контроль над ключовими галузями, зокрема металургією, енергетикою, отримали кілька олігархічних кланів. Список депутатів кінця 90-х взагалі нагадує такий собі довідник українських олігархів. В ньому, зокрема, Ігор Бакай, один із творців «Нафтогазу», навколо якого роками виникали скандали. Микола Мартиненко – впливова фігура в атомній енергетиці, діяльність якого розслідуватимуть в Європі. Костянтин Живаго – спочатку наймолодший мільярдер Європи за версією Forbes, а потім розшукуваний за банківське шахрайство. І, звісно, Віктор Медведчук. Інший олігарх Ігор Коломойський у 2015-му, коли був головою Дніпропетровської ОДА, під час засідання спеціальної контрольної комісії з питань приватизації розповідав таку історію про кучмівську епоху. За його словами, у 2004-му він платив $5 мільйонів на місяць зятю Кучми, теж олігарху Віктору Пінчуку і, власне, самому Кучмі. Це нібито була плата за право управління нафтовидобувною компанією «Укрнафта». Під кінець каденції Кучми знаковим став продаж державного металургійного гіганта «Криворіжсталь» у 2004-му. Підприємство продали за $800 мільйонів. Його купили інвестори, серед яких були тодішній зять Кучми Віктор Пінчук і донецький олігарх Рінад Ахметов. На думку експертів, ціна угоди мала б бути вищою, щонайменше $1 мільярд. Тобто, виходить, Україна втратила близько $200 мільйонів? Потім, у 2005-му, на новому аукціоні Mittal Steel, на той момент найбільша у світі металургійна група, заснована індійським підприємцем Лакшмі Мітталом, придбала 93% акцій Криворіжсталі за $4,8 мільярда. Враховуючи, що з попереднього продажу минуло дуже мало часу, різниця відчутна, правда? А ще при Кучмі цікаво вирішували житлові питання. Є розмова за участю президента та тодішнього очільника Державної податкової служби сумнозвісного Миколи Азарова. Вона дає уявлення про те, як тоді велись подібні справи. Можна було подзвонити президенту і напряму домовитись за схему. Але в той же час на фоні історії про корупційні схеми на мільйони доларів квартира виглядає ще дуже скромно. Азаров пропонував, щоб адміністрація президента купила йому більшу квартиру, а він віддав свою меншу. Він казав, що знає схему з квартирами, де треба платити гроші, але сам так робити не хоче. Тож він питає в Кучми, чи можна провернути це по-іншому. Дійсно, все ж таки Азаров, який випрошує собі квартиру, контрастує з корупціонерами, які згодом крастимуть мільярдами. У 2007-му майор управління держохорони Микола Мельниченко, той самий, що зробив записи про зв'язок Кучми з вбивством журналіста Георгія Гонгадзе, стверджував, що на 2000 рік сім'я Кучми вкрала у держави $8 мільярдів. Але інших підтверджень цьому не знайшлося, спеціальних розслідувань ніхто не проводив. А в 2013-му він же казав, що Кучма хотів викупити у нього оригінал запису зі згадкою про Гонгадзе за $2 мільйони. Але знову ж таки, це лише його слова, без доказів. Звісно, сукупно порахувати, скільки за 10 років на корупції заробив сам Кучма, важко. Ніякого аудиту ніде не було, тож неможливо точно сказати про реально викрадені, оформлені і зафіксовані кошти, прив'язані до Кучми.
Зате відомо, що в індексі сприйняття корупції від Transparency International Україна у 2004-му набрала лише 2,2 бали з 10 і займала 122 місце зі 146, тобто вважалася вкрай корумпованою державою. Ми ще будемо не один раз звертатись до цього рейтингу в нашому відео. За офіційними даними, у 2003-му, як наслідок зловживань у сфері приватизації й розподілу держмайна, збитки держави склали понад 200 мільйонів гривень. При цьому були і історії про боротьбу з корупцією. Так, у вимаганні долі з прибутків бізнесу у 1998-му звинуватили екс-прем'єра Павла Лазаренка. Але з боку Кучми це було скоріше зведення рахунків. Були журналістські матеріали про корупційні зв'язки Лазаренка із прем'єром Кримської АР Анатолієм Франчуком, свекром доньки Кучми у її першому шлюбі. Лазаренко, до речі, втік за кордон і отримав вирок від суду США за відмивання грошей, здобутих злочинним шляхом. Тобто покарання за корупцію його таки наздогнало, тільки за межами України. Загалом при Кучмі все або майже все трималось на так званих договорняках. Держактиви передавали потрібним людям, а чиновники різних рівнів брали участь у тіньових схемах. Правоохоронні органи і суди залишалися під політичним впливом, тому кримінальні справи часто порушували не проти корумпованих чиновників, а проти опозиціонерів. На міжнародній арені Україна приєдналася до деяких антикорупційних конвенцій, але практичної імплементації було мало. Хоча, наприклад, запровадження спрощеної системи оподаткування в 1998-му вивело мільйони ФОПів з-під пресингу податкової служби і регулярних хабарів за здачу звітності та її порушення. На жаль, побічним ефектом цього стала мінімізація податків великим бізнесом. За оцінками американських дипломатів, режим Кучми у поєднанні з наступним правлінням Ющенка розглядався як клептократія, де владні еліти систематично привласнювали державні ресурси. Але ж на початку 2005-го президент Ющенко урочисто оголосив війну корупції. Що ж пішло не так? Оці руки нічого не крали. Спочатку ніби був рух в потрібному напрямку і початок очищення влади. Порушили справи проти діячів попереднього режиму. Зокрема, затримали впливового регіонала з Донецька Бориса Колеснікова, допитували Юрія Бойка, екс-голову «Нафтогазу», причетного до схем у газовій сфері. Але системна корупція нікуди не зникла. А подальший розкол всередині помаранчевої команди остаточно поховав надії на реальний результат. З легкої руки Ющенка корупційне оточення президента отримало свою назву. Невинне звернення «Любі друзі» приклеїлося передусім до соратників Ющенка, які постійно потрапляли у різні корупційні халепи. Втім, найперший скандал спровокував сам Ющенко. Через півроку після його інавгурації на «Українській правді» з'явилася стаття під назвою «Андрій Ющенко – син Бога». Там йшлося про розкішний стиль життя сина президента, розкішні заклади, дорогі авто, коштовності, порушення правил дорожнього руху і зухвала поведінка. Це, звісно, не офіційне розслідування, але все ж таки досить неприємні звинувачення. Ющенко навіть публічно порадив сину виставити рахунок з ресторанів, цитуємо, перед мордою того журналіста, який писав статтю. Пізніше президенту довелось вибачатись за таку нестриманість. Через кілька місяців, а ми нагадуємо, це був лише перший рік президентства Ющенка, держсекретар Олександр Зінченко виступив зі сенсаційною заявою. Він звинуватив найближче оточення Ющенка у корупції та зловживанні службовим становищем. Йшлося про тоді ще секретаря РНБО Петра Порошенка, першого помічника президента Олександра Третьякова та лідера парламентської фракції «Наша Україна» Миколу Мартиненка. За словами Зінченка, ця, цитуємо, «купка авантюристів» створила кланове ЛТД та оточила президента інформаційною блокадою. У 2006-му Печерський суд Києва визнав, що інформація, яку оприлюднив Зінченко, недостовірна, і зобов'язав спростувати ці звинувачення. У 2016-му тодішній голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль стверджував, що Ющенко і глави його секретаріату Віктор Балога і Віра Ульянченко отримали майже $1 мільярд за передачу влади Віктору Януковичу. Він також говорив про лікарню майбутнього, проєкт, на який Катерина Ющенко збирала кошти. Москаль виклав список компаній і прізвищ, які скидались грошима на будівництво дитячої лікарні, і назвав це хабарями Ющенку, адже ні лікарні, ні грошей ніхто так і не побачив.
У 2016-му СБУ порушила кримінальну справу проти фонду Катерини Ющенко «Україна-3000». А журналісти потім повідомили, що частина зібраних коштів все-таки пішла на лікарню, приватну клініку «Ново» у Львові, а ще частина – на медичне устаткування для Інституту раку та Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. У 2006-му Україна приєдналася до групи держав проти корупції і зобов'язалась імплементувати європейські стандарти. Протягом 2005-2009 років парламент навіть ухвалив низку законів, спрямованих на протидію хабарництву. Наприклад, закон про засади запобігання та протидії корупції. У 2009-му запрацювала Державна служба боротьби з економічною злочинністю в МВС, але без особливих успіхів. Але були тоді і позитивні зрушення. Запровадження ЗНО у 2006-му звело до мінімуму корупцію при вступі до закладів вищої освіти, яка за попередні роки стала майже тотальною. Загалом, за часів Ющенка Україна не піднімалась у рейтингах Transparency International. До 2009-го показники навіть трохи погіршились – 146-те місце зі 180, разом із Зімбабве, Еквадором і Росією. Та все ж таки найгірше було попереду. За оцінками експертів і громадськості, президентство Віктора Януковича стало найбільш корумпованим періодом в історії незалежної України. Якщо коротко, в кожній сфері діяльності були свої окремі Януковичі, які намагалися запхати собі в кишені якомога більше грошей, але при цьому так, щоб дістало зі головному Януковичу. Правоохоронна система, можна сказати, не працювала за призначенням. Хіба якщо тільки треба було, як це тоді називалось, пресувати опонентів або своїх за проступок. Наприклад, в 2011-му Юлію Тимошенко засудили до 7 років тюрми і штрафу $188 мільйонів. Її звинуватили у перевищенні влади при підписанні газових угод з Росією. Також в 2011-му з бюджету державного Чорноморнафтогазу заплатили $400 мільйонів за бурову вишку з ринковою ціною максимум $250 мільйонів. Подейкували, що тодішній міністр енергетики Юрій Бойко, куратор Нафтогазу та його дочірніх підприємств, не поділився наваром у $150 мільйонів з Януковичем. Але, як бачимо, Бойко навіть зараз нікуди не подівся з політичної арени. Коли у 2014-му у Відні заарештували Дмитра Фірташа, світ дізнався, що він не просто бізнесмен. Фірташ виявився стовпом, на який спиралося впливове політичне угрупування з головою адміністрації президента Сергієм Льовочкіним та віце-прем'єром Юрієм Бойко. Свого часу там був і Валерій Хорошковський, який при Ющенку очолював Державну митну службу, а за Януковича – СБУ. Всі вони так чи інакше були причетні до газових схем. Фірташ разом з російським «Газпромом» володів фірмою «Росукренерго», тою самою, що роками зберігала грабіжницький контракт на постачання газу з Росії за захмарними цінами. Про Фірташа ж говорили, що він спілкується особисто з Путіним. Багато цікавого українці дізналися вже коли Янукович втік, а у Межигір'ї знайшли книги чорної бухгалтерії партії регіонів. Саму резиденцію Януковичі теж привласнили незаконно. За версією слідства, до схеми залучили свого охоронця та директора ТОВ «Танталіт», яке потім набуло права власності на майно за заниженою ціною. Ключовою фігурою в корупційних схемах, пов'язаних з оточенням президента, був олігарх Сергій Курченко, так званий «гаманець сім'ї Януковича». Він був замішаний в незаконному вивезенні вугілля та металопродукції з окупованих територій, що завдало збитків державі на мільярди гривень. Так само мільярди гривень пішли і на Євро-2012. На думку українських експертів, корупційна складова при підготовці до чемпіонату могла становити близько 30% із витрачених 40 мільярдів гривень. За даними Держстату, на 2013 рік корупційна складова в закупах за державні кошти становила від 50 до 137 мільярдів гривень, тобто в середньому 30%. У тому ж році корупція в податковій оцінювалася на суму щонайменше 40 мільярдів гривень. На митниці під час розмитнення товарів тільки 50% плати надходило до бюджету. Решта готівкою віддавали певним особам за так звану допомогу, від якої не можна було відмовитись. За оцінками роботодавців, корупційний ринок на митниці 2013-го становив також понад 40 мільярдів гривень. За проведення держреєстрації тільки одного договору оренди земельної ділянки потрібно було платити
хабар від 300 до 1300 гривень, а таких угод за рік набиралось понад 4,5 мільйони. За даними Генеральної прокуратури, оприлюдненими після втечі Януковича, приблизно 40 мільярдів доларів вивели в офшори та закордонні активи. У 2014-му Генеральний прокурор України Олег Махніцький заявив, що максимально ця сума може сягати 100 мільярдів доларів, і що як мінімум 32 мільярди вивезли за кордон фізично, готівкою, у вантажівках. Повернімося на хвилинку в теперішній час і для порівняння зазначимо, що доходи бюджету України на 2025 рік – це 52 мільярди доларів. За даними служб фінансового моніторингу, після втечі Януковича зафіксували фінансових операцій, пов'язаних з легалізацією чорних доходів, на суму приблизно 199,4 мільярди гривень, на той момент приблизно 7-8 мільярдів доларів. Близько 1,5 мільярди доларів активів сім'ї Януковича заморозили і конфіскували за рішеннями судів, але значна частина коштів так і залишилась за кордоном. У 2013-му Україна посіла 144-те місце зі 177 країн в індексі сприйняття корупції і набрала лише 25 балів зі 100 за оновленою шкалою. Але попри все, нам таки вдалося вийти з цього так званого корупційного піке. Після Революції Гідності Україна почала підніматись у світових рейтингах, впевнено рухатись до ЄС і, звісно, працювати над новими антикорупційними інституціями. І громадянське суспільство, і західні партнери стежили і тиснули на те, щоб антикорупційні органи створили і запустили в роботу якомога швидше. Президенту Петру Порошенку і парламенту залишалось тільки сприяти всім цим процесам. У нас з'явились НАБУ, САП, НАЗК. І хай робота цих органів не ідеальна, без них корупційна ситуація в Україні була би набагато гіршою. Ну але це було потім. Спочатку, звісно, був скандал. Вже згаданий нами Фірташ заявив, що Порошенка зробила президентом змова українських олігархів. Мовляв, у Відні за кавою вони переконали Віталія Кличка не йти на президентські вибори, тому Порошенко переміг, а Кличко задовольнився посадою мера Києва. Таке собі джерело, але в ті буремні часи, коли вже йшла війна Росії проти України, не вистачало тільки починати каденцію зі скандалу. У будь-якому разі системна корупція вижила і при Порошенку. Старі еліти зберегли вплив, тіньові договорняки нікуди не поділись. А сам Порошенко не поспішав ламати олігархічні монополії, бо все-таки сам був олігархом. На вибори він йшов з обіцянкою продати бізнес, але вже в липні 2014-го казав, що поки робити цього не буде, через погану міжнародну економічну ситуацію. Політичні конкуренти відразу заявили, що за допомогою політичного впливу президент збільшує прибутки своїх компаній та свого оточення. А в 2016-му стався скандал з Panama Papers. Журналісти-розслідувачі дійшли висновку, що Порошенко за допомогою офшорів зменшував податкове навантаження на свій бізнес, а також легалізував за кордоном кошти, здобуті в Україні непрозорим шляхом. Того ж року на сцені з'явилась неоднозначна формула «Роттердам плюс». Через це ціни на електроенергію зросли, і це згодом стало предметом розслідування. Серед бенефіціарів цієї формули називали також Порошенка. Знову-таки в 2016-му міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус звинуватив першого заступника голови фракції БПП Ігоря Кононенка в лобізмі і блокуванні роботи міністерства. Це прізвище соратника президента неодноразово спливало в ЗМІ в контексті різноманітних тіньових схем, зокрема щодо впливу на Центренерго та Одеський припортовий завод. За заявою Абромавичуса про участь Кононенка у корупційних схемах НАБУ зареєструвало провадження, але тиск на міністра з боку депутата не змогли підтвердити. НАЗК закидало Кононенку недостовірне декларування, але про жодні реальні вироки нічого не відомо. Нарешті у 2019-му перед президентськими виборами вийшло ще одне гучне розслідування. У ньому фігурував другий партнер Порошенка, перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський і його син Ігор. До 2014-го Гладковський носив прізвище Свинарчук, тож ця сторінка в корупційній історії України залишилась під назвою Свинарчуків. НАБУ відкрило кримінальне провадження за цими епізодами, яке розслідують і досі. Гладковському-старшому оголосили підозру по іншій справі – за закупівлю вантажівок для ЗСУ за завищеними цінами. У 2024-му
Гладковський втік за кордон. У 2025-му його затримали в Іспанії, але за кілька годин відпустили. Як би не було, а протягом того часу Україна зробила великий крок вперед. Про це свідчать і щорічні показники індексу сприйняття корупції. Зі 142-го місця в 2014-му ми піднялись до 120-го у 2018-му. У 2019-му Україна знову трохи спустилась в рейтингу, але ненадовго. Далі, навіть враховуючи повномасштабне вторгнення, ситуація з кожним роком покращувалась. Володимир Зеленський, заступаючи на пост президента, теж обіцяв боротись з корупціонерами. Ба більше, це була його основна мета. Багато хто вірив, що в нього це точно вийде, адже він був свого роду протиставленням старій еліті. Президент навіть ініціював закон про олігархів, щоб зменшити вплив українських олігархів на політичні, економічні та соціальні процеси в країні та на ЗМІ. Але корупційні скандали, звісно, Зеленського не оминули. Не будемо детально розповідати про операцію «Мідас» і «Енергоатом». Згадаємо лише, що наразі це найбільш резонансний випадок. Антикорупційні органи звинувачують осіб з оточення Зеленського у створенні схеми, яка дозволила вивести та відмити близько $100 мільйонів через відкати на закупівлях. Ще був так званий продуктовий скандал. НАБУ і САП повідомили, що протягом 22-23 років Міноборони закупило для військових комплект продуктів, ціну на який формували за середньою вартістю. Постачальники таким чином маніпулювали цінами, завищували їх на ходові продукти і занижували на маловживані або сезонні. Та все ж таки завдяки роботі антикорупційних органів і тому, що на ці викриття була реакція, не завжди швидка і не завжди саме така, як нам би хотілось, Єврокомісія визнає прогрес України у виконанні антикорупційних вимог на шляху до ЄС. У 2023-му зафіксували, що понад 90% рекомендацій виконано, а у 2024-му Україна посіла в рейтингу сприйняття корупції 105-те місце. Цікаво, яким буде результат 2025-го. З тим, як розвиваються події, підводити підсумки правління Зеленського ще рано. Перед нами зараз стоїть набагато більше викликів, ніж до повномасштабної війни. Але це не означає, що ця сама війна, як то кажуть в народі, усе спише. Навпаки, зараз це питання ще більш нагальне і потребує вирішення. Адже на кону наші обороноздатність і безпека, а можливо і державність. Який висновок можна зробити з цього всього? По-перше, порахувати точно, скільки грошей у держави було вкрадено при тому чи іншому президенті, майже неможливо. Якісь суми так і залишилися чутками, інші не довели в судах. Хтось щось сховав, хтось незаконно вивів за кордон, хтось переписав майно на родичів. У нашій історії багато гучних скандалів, але самі по собі вони ще не є доказом корупції. Важливо спиратись на реальні кримінальні провадження, роботу антикорупційних правоохоронних органів та судів. А для цього, звісно, потрібно знати, що вони справді працюють. І головне, в інтересах держави і суспільства, а не президентів чи інших посадовців. Корупція досі є, і це погано. Але останні роки ми бачимо, що антикорупційна система поступово стає все більш ефективною. Про такі корупційні викриття раніше не йшло і мови. Те, що весь світ говорить про той же Міндічгейт, це з одного боку соромно. Але з іншого те, що про нього стало відомо, відбулись звільнення, арешти і позови до суду, усе це свідчить про те, скільки всього потрібного вже зроблено. Хай як повільно, та ми все ж таки рухаємось у правильному напрямку. І завдячуємо цьому руху не тільки Заходу, який за нами, скажімо так, наглядає, але й небайдужому українському громадянському суспільству, яке навіть під час Великої війни розуміє, як важливо не толерувати корупцію.